Українські залізничні перевезення під загрозою закриття. Причина – зношеність рухомого складу. У профільному департаменті кажуть, інколи відсоток знищеності дизельних потягів сягає 90%. Приміські сполучення в першу чергу закриваються, як мною вже було сказано, через неналежний стан діючого наявного рухомого складу. Це дизель поїзда, ступінь зносу, який складає 90%. А також через неналагоджений певним чином контроль за пільговими перевезеннями, що не дає Укрзалізниці обґрунтовано звернутися до органів місцевого самоврядування за відшкодування втрат доходів від пільгових перевезень. Щодо автомобільного транспорту, то пасажирські перевезення на Прикарпатті фактично здійснюють 19 організаторів перевезень. Нині в області налічується понад 800 міжміських та приміських регулярних маршрутів. Не завжди пасажири задоволені якістю перевезень. За минулий рік достроково розірвано договори із 25 перевізниками. Ще понад півсотні отримали офіційне попередження щодо усунення недоліків. Основна причина – це неодноразові порушення, які полягають або в регулярності виконання рейсів, використання транспортних засобів, не передбачених договорами, або в неадекватному поведінці водіїв по відношенню до пасажирів. Нововведення в цьому році чекають на об'єднані територіальні громади. Вони повинні взяти на себе роль організатора окремих пасажирських перевезень. ВОДА планують організувати спеціальні навчання. Оксана Семко, Святослав Савчук. Новини на Важі.